Доброго ранку. Продовжуємо марафон «Єдині новини». Для вас працюють команди «Фактів» та «Вікон». Вночі у центрі Миколаєва пролунав потужний вибух, внаслідок якого повністю зруйнований пам'ятник загиблим співробітникам міліції часів Другої світової та громадянських воєн. Про це повідомив голова Миколаївської облвійської адміністрації Віталій Кім. Від вибухової хвилі у будинках навколо пошкоджено вікна. Окупанти продовжують штурмувати Бахмут та Авдіївку. Успіху не мають, повідомляють у Генштабі. Армія Росії продовжує обстрілювати усю Україну. Протягом доби окупанти завдали 11 ракетних та 28 авіаційних ударів. Здійснили понад 65 обстрілів з реактивних систем залпового вогню. Від ворожих атак постраждало щонайменше 25 населених пунктів нашої країни. Натомість оборонці з підрозділів протиповітряної оборони нещадно знищують вороже залізяче. За попередню добу на рахунку українських воїнів 6 крилатих ракет, 1 гелікоптер К-52 та 16 безпілотників. У Генштабі також додають, що Росія продовжить запускати дрони-камікадзе з території Білорусі, тому людей просять не ігнорувати сигнали повітряної тривоги. За майже 8 місяців війни по Одещині окупанти випустили 97 ракет, без урахування збитих силами оборони. Про це повідомив керівник обласної прокуратури Сергій Костенко. З початку війни задокументовано 61 обстріл цивільної та енергетичної інфраструктури регіону. Внаслідок влучання російських снарядів загинули 32 людини, зокрема двоє дітей, та поранено 90 жителів. Прокуратура Одеської області відкрила 74 кримінальні провадження за фактом порушення законів і звичаїв війни. Нашим спецслужбам вдалося ідентифікувати винних у ракетному ударі, який окупанти завдали у квітні по житловому комплексу «Тірас» у Малиновському районі Одеси. Тоді загинуло 8 людей, зокрема 3-місячне немовля. По цьому комплексу ми вже завершили проведення вибухотехнічних експертиз і, в принципі, нами встановлені необхідними всіми засобами особи з числа командирів військових підрозділів Збройних сил РФ, які віддавали накази про вчинення цього злочину. Одещина посідає друге місце за кількістю виявлених потенційних колаборантів в Україні. Про це повідомив прокурор Одеської області Сергій Костенко. В судах регіону більше сотні кримінальних проваджень. Держзрада, посягання на територіальну цілісність України, виправдовування російської агресії. Про одеських колаборантів у сюжеті Назара Бурхана. Я всю жизнь в очках ходил, и всегда называли профессором. А как вы считаете, вы справились с поставленными задачами ФСБ Российской Федерации? Я думаю, нет. До початку війни цей 60-річний одесит працював кравцем. Після 24 лютого перейшов на бік ворога. Професор займався вербуванням українців на бік рашистів, створюючи агентурну мережу. Також збирав дані про розташування українських блокпостів в Одесі, сил протиповітряної оборони, кількість захисників та їхнє озброєння, стратегічні та військові об'єкти, а також інформацію про місця ураження від російських ракет. Оцінять некоторі об'єкти, наприклад, школьний аеродром, якщо я... откажусь или обращусь в СБУ с этим вопросом, то будут проблемы с моими родственниками. Розвіддані професор передавав своєму куратору у ФСБ через анонімний месенджер. За свою роботу російський агент отримував всього 5 тисяч гривень. Наші спецслужби знайшли колаборанта. Його звинуватили в державній зраді. Приморський суд Одеси виніс вирок 15 років позбавлення волі з конфіскацією майна. Нині Одещина на другому місці в Україні після Луганщини за кількістю виявлених колаборантів і прихильників російського міра серед населення, заявили в обласній прокуратурі. До суду скеровано обвинувальний акт стосовно 6 осіб, підозрюваних у державній зраді, 24 осіб, підозрюваних у посяганні територіальної цілісності та недоторканності України, 2 у несанкціонованому поширенні інформації. Спочатку повномасштабної агресії в регіоні працівники Служби безпеки України майже щотижня виявляють поплічників ворога. Зазвичай куратори ФСБ вербують українців через соціальні мережі. Найчастіше на співпрацю йдуть громадяни, які активно висловлюють свої антиукраїнські погляди. Як правило, вимоги до зрадників одні й ті самі. Надавав точні координати об'єктів оборони на карті, детально описував стан об'єкту, матеріал, з якого він збудований, його призначення та використання військовими,
а також інформував про чисельність особового складу і військової техніки на об'єктах. Нині в Одеській області за колаборацію розпочато 71 кримінальне провадження. Правоохоронці нагадують, за допомогою ворогу загрожує навіть найсуворіше – довічне ув'язнення. Назар Бурхан, Вадим Мірза, Факт, СІТВ, Єдині новини. Українські захисники не припиняють знищувати ворога та його важке озброєння. Напередодні наші десантно-штурмові війська оприлюднили відео, як вони знищують російську установку розмінування, яку ще називають «Змій Горинич». Ця машина призначена для пробивання проходів у мінних полях. Утім, росіяни намагалися використати її для чергового штурму. Допомогти у звільненні українських військовополонених закликав Євросоюз керівник Офісу президента Андрій Єрмак. Для цього міжнародні партнери мають вплинути на Міжнародний комітет Червоного Хреста, який не виконує своїх зобов'язань. Про це, зокрема, йшлося на зустрічі із єврокомісаром Янезом Ленарчичем. Він відповідає за гуманітарну допомогу ЄС та управління кризовими ситуаціями. І напередодні, попри постійні обстріли, прибув у Київ. Андрій Єрмак наголосив, так, українці живуть уже 8 місяців, тому візит єврокомісара є потужним сигналом підтримки та допомоги Україні. Ми не боїмося того, що нині відбувається. Ми й далі рухаємося до перемоги і робимо для цього все можливе. І для нас надважливо – збереження життів наших людей. Сьогодні ми вважаємо ЄС фактично нашим домом, тому що Україна отримала статус кандидата. І сподіваємося, що у найближчому майбутньому станемо членом Євросоюзу. Будь-якими діями уникати російської мобілізації на тимчасово окупованій території України закликав президент Володимир Зеленський. У щоденному відеозверненні він звернувся до жителів окупованих територій з проханням якнайшвидше покинути окуповані Росією області. Інакше загарбники мобілізуватимуть чоловіків посеред дня з вулиць та шукатимуть свіжу кров на підприємствах, а також у квартирах, як це раніше було у Луганську та Донецьку. Найближчим часом окупанти намагатимуться забрати чоловіків в свою армію. Будь ласка, уникайте цього так, як можете. Намагайтесь виїхати з окупованої території. Якщо ж ви не можете цього зробити і опинитесь в російських військових структурах, за першої ж нагоди намагайтесь скласти зброю і прийти на українські позиції. І обов'язково допомагайте іншим нашим людям, які поруч із вами. Наше спільне завдання – вистояти. Вистояти проти цих неадекватів. Сьогодні по всій країні можливе тимчасове відключення світла внаслідок російських атак на українську енергетичну інфраструктуру, попередили в Офісі президента України. Тож просять підготуватися до відключення електроенергії. Зокрема, з 7 ранку до 23 години вечора у Харкові і населених пунктах області може на кілька годин зникнути світло, попередили в обласній військовій адміністрації. Це пов'язано з тим, що ворог продовжує бити по енергетичній інфраструктурі, тож вся країна має економити. Важливо заздалегідь зарядити гаджети, павербанки. До того ж, голова області Олег Синігубов закликав до заощадження електроенергії у пікові години навантаження. Від кожного з нас залежить фактично наше енергетичне завтра. Звичайно, що ми із гідністю проживемо завтрашній день і всі інші, бо ми до цього вже готові, звикли. Звичайно, що перемога буде за нами. Далі історія про дніпрянина В'ячеслава Кулаковського. Чоловік, якому через виробничу травму довелося ампутувати ліву руку, нині один із топових спортивних тренерів Дніпра. Він має за 30 клієнтів і найвищу фахову категорію. Тренується і сам, програму підбирає особливу. Знайшов себе саме у спорті і нині власним прикладом показує незламність духу. Аби знову повернутися до повноцінного життя, В'ячеславу необхідний біонічний протез. Уже вдалося зібрати понад 400 тисяч гривень, але цього замало. На здійснення мрії потрібно 60 тисяч доларів. Після протезування спортсмен не покине справу життя, ба більше тренуватиме українських військових, котрі так само, як і він, втратили кінцівки. 8 років тому він ледь не загинув від травм на виробництві. А нині В'ячеслав – успішний тренер, один із найкращих у Дніпрі. У тебя спина ровная, у тебя работает только лопатка. Лопатка с руками, и все. На виробництві руку В'ячеславу буквально розтрощило. Тож лікарям довелося терміново її ампутувати. Тоді медики не давали жодних прогнозів. Ще в лікарні собі чітко поставив ціль, що я живу далі. Дуже багато планів.
Із лікарняного ліжка хлопець одразу повернувся до спорту. Згодом вирішив стати тренером. І нині має за 30 клієнтів, серед них Андрій. 4 рази на тиждень під пильним контролем його тренує В'ячеслав. Для мене, в першу чергу, тренер должен иметь там 3 качества. Тобто, он должен быть другом, психологом и мотиватором. То есть, наблюдая за Славой, то есть, я видел, что мотивации у него там больше, чем у кого-либо, наверное. Спортзал для В'ячеслава став другим домом. Тут він щодня із 7 ранку. Запевняє, саме спорт повернув його до життя і дав стимул навчитися жити по-новому. Ну, я себе позиціоную як людину з двома руками, тому по життю я йду з двома руками. І роблю я все від фізичного до морального з поняттям, що в мене дві руки. У цьому спортзалі В'ячеслав працює вже 3-й рік. На роботу його взяли наступного дня після співбесіди. Спортсмен вразив керівництво своєю професійністю та навичками. Це топовий тренер наш. В колективі ми навіть забуваємо, що в нього одна рука. Тому ми навіть не звертаємо увагу. 35-річний В'ячеслав нині живе повноцінним життям, але може ще краще. Чоловік почав збирати гроші на біонічний протез, необхідний для професійних занять спортом і для допомоги фронтовикам. Буквально вчора з азовцями зустрічався, з цими хлопцями, які з полону звільнилися. І там є хлопці, яких немає рук. Я буду допомагати їм в тренуваннях, і це буде дуже круто, якщо у нас у всіх будуть такі протези. Я їм казав, ми поїдемо на соревнування, змагання якось, кудись там в Америку чи кудись, і показуємо, що таке ССО. Аби отримати нову руку, необхідно зібрати 60 тисяч доларів. На рахунку незламного спортсмена вже є понад 400 тисяч гривень. Та В'ячеслав вірить у щедрість українців і при цьому сам з усіх сил працює, щоб назбирати гроші на втілення своєї мрії. Христина Нарязкайте, Денис Сінегін. Факти. СТВ. Єдині новини. Понад 1 мільйон росіян не можуть виїхати з Росії через оголошену часткову мобілізацію. Прикордонна служба країни-агресорки внесла їх у свої списки. Але офіційно російська сторона не коментує ситуацію. Часткову мобілізацію оголосили наприкінці вересня і повідомили про плани призвати 300 тисяч чоловіків. Хоча насправді ця цифра може бути в рази більшою. Охочих добровільно йти на війну проти України небагато, тож дедалі частіше правоохоронці просто на вулицях російських міст та сіл відловлюють мобілізованих.